Сполучені Штати обговорять з Євросоюзом закриття російського проєкту «Північний потік-2» у відповідь на нещодавню агресію Росії в Азовському морі. Про це заявила офіційна представниця Державного департаменту США Гізер Нойерт. Вашингтон закликав Європу надати активнішу підтримку Україні та запровадити санкції проти РФ. Нойерт зауважила, що Сполучені Штати заохочують країни підтримувати одна одну. Нагадаю, раніше в Держдепі засудили напад Росії на українських моряків в Азовському морі. Чимало європейських країн запровадили санкції щодо Росії через Крим та Донбас. Але не всі ці санкції були задіяні сповна. Сполучені Штати зайняли рішучу позицію на підтримку України. Ми б також хотіли, щоб решта країн робили більше. І щоб наші європейські союзники надали Україні більшу підтримку.